Все йде, все минає, і краю немає. Куди ж воно ділося? Від кілля взялося. І дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає, одно зацвіло, а друге зав'яло, навіки зав'яло. І листя пожовкли, і три рознесли. А сонечко встане, як вперше ставало, і зорі червоні, як перше плели. Пливуть і потім, і ти, біле личко, по синьому небу вийдеш погулять, вийдеш подивитись у жолоба криниці, і в море безкрайне, і будеш сіять. Як над Вавилоном, над його садами, і над тим, що буде з нашими синами. Ти вічний без краю, люблю розмовлять, як з братом, сестрою, розмовлять з тобою. Думав, що ти ж нашептав, порай мені ще раз, де ти ділиться за журбою? Я не одинокий, я не сирота, єсть у мене діти, та де їх подіти? Заховать з собою гріх, душа жива, а може їй легше буде на тім світі, як хто прочитає ті сльози, слова, що так вона щиро колись виливала. Що так вона нишком над ними ридала? Ні, не заховай, бо душа жива. Як небо блакитне, немає йому краю, так душі почину і краю немає. Де вона буде, химерні слова? Згадайте же хто-небудь її на цім світі. Безславному тяжко цей світ покидать. Згадайте, дівчата, вам треба згадати. Вона вас любила, рожеві квіти. Я про вашу долю любила співати. Поки сонце встане, спочивайте, діти, а я поміркую, ватажка де взять.